Спортивні старти. Юнаки і дівчата змагаються на першості країни з велотреку, а юніори та на всеукраїнських змаганнях. Загалом 140 найкращих велосипедистів держави. На змагання до Львова з'їхалися спортсмени різного рівня, і перед кожним стоїть своє завдання. Багато спортсменів приїхали, які побачили вперше велосипедний трек. І за ці 5 днів змагань навчилися на ньому нормально їздити. Але є хороші спортсмени, які вже на слідуючий рік стануть юніорами і можуть вже приймати участь на чемпіонатах світу. Гонки відбувалися у традиційних олімпійських дисциплінах. Найзапекліша боротьба розгорнулася у командних заїздах, де у фіналі з мінімальною перевагою першою стала збірна команда Вінниці та Білої Церкви. Ми завжди маємо стремитися до першого місця. Це завжди було у всіх видах спорту і також у нашому. Але ми як виграли одну секунду у другого місця, ми собі поставили задачу, ми не то, що якби ж то ми виграли там перше місце, ми собі поставили задачу, ми виграємо це перше місце в командній гонці, і ми його здобули. Після солодкої вікторії і секретом успіху не гріх поділитись. Мощний розгон і мощно доїжджать, сильно доїжджать всі круги, терпіть. Фіналісти, збірна Тернополя, Харкова та Львова, хоч і дошкульно поступилися у фіналі, та все ж своєю їздою залишились задоволені. Гонка далася тяжко, але показали достойний результат і добре проїхали. Я сам від себе такого не очікував. Це був дуже важливий старт в цьому сезоні і ми гарно виступили. Не обійшлося у фіналі і без травм. Ну, я так думаю, мене не вистачило, бо я відвалив в кінці другого кола. Мені стало дуже зле. Змагання у Львові є підготовчим етапом до юніорського чемпіонату світу, що триватиме з 11 по 15 серпня в італійському Монте-К'ярі. Лев Костек, Олександр Бригадир, наш